Лесі Українки. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо. Того ж серце біль доходить, я вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом своїм кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміялась.